Хлопці, є якийсь свіжий анекдот? Тільки короткий. Так, друзі, сьогодні знімаємо відео про перфоратори Hilti. Вам ця тема дуже подобається, а мені дуже подобається про це говорити. Горілки трішки, але відро і бочечку пива. У мене є новий прутень. Хто? І це вам не розкішниця якась. Ну тупо! Ну тупо, да. Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про перфоратори Hilti. Чому Hilti? А я інших не знаю. І сьогодні працюємо в форматі «Я задаю питання», а пан Вадим відповідає на них. Всі ми знаємо, що у Hilti є лінійка перфораторів, але ніхто не знає, яка вона. Ну я, наприклад, не знаю. Забудемо про те, що я колись працював в компанії Hilti, це було... Ого. Майже 13 років тому це було. 14. І, мабуть, спробуємо зробити огляд всіх перфораторів від самого маленького. Раніше був TE1, зараз його немає в лінійці. Починається от з такого перфоратору TE2. Далі йде TE3, TE4 акумуляторний, TE6 акумуляторний, є TE7 мережевий, TE30. О, до речі, у вас на сайті там є багато TE2 всяких різних. Да, ми про це поговоримо і розповім, чим вони відрізняються і для чого ці маркировки потрібні. TE30, після TE30 є TE... Це все із Які SDS+, а після SDS TE30 і закінчується SDS+, і починається SDS Max. Починається SDS Max у нас з TE50, потім 60 і 70. А як же TE40? TE40 вже не випускається більше ніж 7 років. А був? Був. Був TE40 і зараз немає, як TE1. Ну добре. Починаємо з плюсовських перфораторів. От у нас найменший представник. Розкажи нам, будь ласка, що це за перфоратор? Це перфоратор до 3 кг. У нас всі перфоратори поділені на категорії. До 3 кг, до 5 кг і свише 5 кг. Вага цього перфоратора 2,5 кг, 2,7, якщо бути точним. Діапазон буріння від 4 мм до 22 мм. Оптимальний діаметр буріння від 4 до 12. Найбільший діапазон застосування у фасадному бізнесі для буріння отворів для анкерного кріплення. Маркіровка TE2 каже нам про те, що в нього два режими, тобто буріння з довбанням і буріння. Це необхідно для роботи по цеглі та бетону. До діаметру 13 мм вказано ось на бірці, можна бурити сталь. Ні, тут незйомний патрон. Незйомний патрон, він не змінюється. Якщо знайдете сверла з плюсовським хвостовиком, можете сверлити метал. Так ні, тоді можна використовувати перехідний патрончик, такий трьохкулачковий, правильно? Можна. З коротким хвостовиком. Можна. Просто цей хвостовик буде передавати ротейшн і просто будемо бурити без удару. Окей, з цим розібрались, це саме менше, саме просте. Бачу на ньому наклейка Hilti on Track, це значить, що він відслідковується. Так, це значить, що він вкрасти його важко. Ну, не тобто, що важко вкрасти, але те, що можна дізнатися за допомогою телефону, коли цей перфоратор був куплений, скільки раз він був в ремонті, коли на нього закінчується гарантія, коли його купили і хто відповідальний за цей перфоратор, наприклад. Коротке резюме по TE2, по самому маленькому. Яка сила удару в джоулях цього перфоратора і як вона вимірюється? Сила удару у нас 1,9 джоуля, і це заявлено на кінці бура. Ага. Тобто ми один з виробників, які заявляють силу удару на кончику свердла. А не теоретично по механізму. Зрозуміло, я колись у 2005 році працював в епіцентрі і продавав Hilti, коли там тільки відкрився цей відділ. І мені дуже важко було пояснювати, як же ж так, чого ж Makita там 3,2 джоуля, а TE2 на той момент було, здається, 1,8 джоуля сила удару. А ми починали бурити, наприклад, 10-м буром, чи 6, чи 8, і по факту швидкість була практично ідентична, при тому, що енергія в джоулях була ледь не в 2 рази відрізнялась. І доводилось пояснювати бабулькам і дідулькам, бо в принципі нікого там більше не було в епіцентрі в той час, що Hilti просто вимірює силу енергії удара в джоулях на кінці витратного матеріалу. Не по механізму, не теоретично,
фактично, як інші виробники, деякі. Ну окей, це проїхали. Стоп, а ти працював в епіцентрі? Так, ТЕ4 акумулятор. У нас ще є ТЕ2М і ТЕ2С. Відрізняються вони лише тим, що ТЕ2С призначений для того, щоб працювати по крихким матеріалам. Це цегла, вона має 3 режими і має знижену силу удару, для того, щоб цегла не тріскалася. І ТЕ2М, який має вже змінний патрон, і можна поставити на нього швидкозатисний патрон, який можна ставити свердло по дереву або по металу. Це усі різниці. І ТЕ2М трохи потужніший і має на 200 грам більшу вагу. 3 різні модифікації ТЕ2, да, виходить? Так, все вірно. ТЕ2, ТЕ2С і ТЕ2М. А ТЕ2С це для, наприклад, керамоблоку, для плитки, да, для таких речей, де сверління без удару не проходить, а потрібен просто мінімальний Все удар. правильно. Ага, зрозуміло. Наступна модель у нас ТЕ3. Треба її діставати, мабуть. Ой, новенький. Гарненький. Так. Ну вже цікавіше. Те, що я бачу. Тут потужність була 650 Вт, тут 850 Вт. Перша зміна. Друга зміна, він трошки довший по корпусу, здається. І не здається, він такий трошки довший по корпусу. Це через те, що в нього вже 3 режими. В нього окремо є режим довбання. ТЕ3CL. Трьохрежимний, 850 Вт. Написаний навіть 28-й бур максимальний плюсовський. Ну я в це слабо вірю, я розумію, що це якісь разові моменти використання, бо серійно 28-м буром ви не зможете бути. Це хіба що там цегла, пустотний матеріал, якийсь газоблок, керамоблок. Все правильно. І знов написано сталь 13 мм максимальний діаметр. Ну це, мабуть, по патрону 13 мм. Мається на увазі, що, як правило, всі ці трьохкулачкові патрони більше 13-го сверла не поставиш. Все вірно. Це правда, що режим максимальний діаметр до 28-го, сверління оптимальні режими від 6 мм до 16 мм. Там до 12, тут до 16, так? Все вірно. Плюс 4 мм за рахунок 200 Вт потужності зайвої. До речі, оберти ті самі, 1200 обертів за хвилину. Енергія удару 2,1 джоуля і його основне застосування – це робота також з отворами і для людей, які працюють з невеликими напливами або треба, наприклад, зняти якесь покриття. Є деякі види лінолеумів, які треба знімати за допомогою широкої лопатки з гострим кінцем. Також, наприклад, якийсь паркет чи ламінат, чи що треба. Це основне його застосування. Тут якийсь новіший дизайн, начебто. Не те, що новіший, але тут модифікований забір воздуху. Він вже забирається ззаду корпусу і видається вперед. І якщо подивитися на патрон, то можна побачити вихід охолоджуючого повітря у зону праці для того, щоб у Звідки? сам патрон Ага. не попадала пилюка. Ага. Видуває. Видуває вперед, все вірно. На даний момент він вже має 2 модифікації. ТЕ3CL і ТЕ3ML. ТЕ3ML відрізняється від ТЕ3CL лише тим, що можна поставити змінний патрон і працювати з кутовим патроном або працювати з швидкозаживним патроном. І це дає більшу Універсальність. Універсальність. Можна бурити метал. Ну зрозуміло. Можна Окей. все робити. Окей, а фасадчики ним працюють? Фасадні компанії мають у своєму арсеналі і ТЕ2, і ТЕ3 для того, щоб ТЕ3 виконувати якісь коректуючі роботи безпосередньо на самому об'єкті, а ТЕ2 для серійного буріння отворів під анкерним кріпленням. Окей, з ТЕ3 розібрались. Наступне, те, що я бачу, ТЕ4. І це перше, що у нас є зараз акумуляторне, але я так підозрюю, що є ще ТЕ2 акумулятор. Все вірно. А ТЕ3 немає акумулятора. ТЕ3 немає акумулятору. Не існує. Це аналог ТЕ6. Тобто є така ще версія акумуляторна. Наступна модель це є ТЕ4 акумуляторна. І на ній написано, що ж на ній написано? Оберти трошечки менші. По сталі вже 10 мм, по бетону максимально 16 мм. Ну тобто я так розумію, що тут всі характеристики трохи слабші, за рахунок того, що це все-таки не мережева, а акумуляторна техніка, і діаметри оптимальні теж менші.
Від 5 до 12 мм оптимальний діапазон сверлення, трохи вища енергія удару 2 джоулі. І він дворежимний, тут є сверління, є буріння. Удару чистого немає. Немає, він застосовується найбільше у Фасадчики знову. фасадчики, які не люблять ходити з подовжувачами, і дуже популярний у компаній, які займаються внутрішнім оздобленням. І також тут є додатково, можна придбати систему пиловидалення, тобто якщо ви працюєте у стелю, у очі не сиплеться. Те, що по пам'яті називається система ДРС, да? Це вірно. Система ДРС – це система пиловидалення. Ну, пройшло 15 років, нічого не змінилось, в принципі. Майже. Окей, значить, TE4A22 це акумуляторна платформа 22 вольтова, і це версія для лінивих, ті, хто не хочуть за собою тягати оце все. Це вірно. Наступний перфоратор TE6A22, оберти знов ті самі. Акумуляторна платформа та сама 22 вольта, 21,6, якщо бути точним. Вже по металу можемо бурити знов 13-м сверлом. По бетону максимально великий вказаний 20-й, але думаю, що оптимальний якийсь 16. 16. Оптимальний 16 від 6 до 16. Окей. Слухай, ну якщо діаметр до 16 мм, це можна, наприклад, двері якісь встановлювати, бо там анкера 12 можуть бути 16, якщо це якісь броньовані двері, тому таке от. Все вірно. Крім того, ці перфоратори дуже полюбляють альпіністи, які ставлять металоконструкції. Ну, знов таки, бо їм не треба за собою тягати. Так, все вірно. Металоконструкції. Тут зйомний патрон, мені це подобається. І він 3 режимні. Четвертий режим є повернуть до лото. Це перший маленький перфоратор, в якому вже реалізована система AVR, яка запобігає передачі вібрацій на ручку. Все вірно. Якщо спробувати, то можна повернути. Так. Йо, класна штука. Вона зроблена на дельферах. Як в відбійних молотках. За що ще полюбляють альпіністи, які виконують роботу на висоті, це те, що руки не так втомлюються при частому використанні перфоратора. Так само ліфтовики можуть використовувати цю штуку там, де треба десь в якихось шахтах переміщатися. Ну я так розумію, що будь-які внутрішні роботи так само можна виконувати за допомогою цього перфоратора, бо він достатньо вже потужний для плюсовського хвостовика, для бурів там до 16, і відповідно можна знов таки і плитку ту саму збивати, і напливи збивати, і все що завгодно. Все вірно, 2,5 джоулю у нього сила вдару. Також у нього є своя система ДРС, яка дозволяє працювати у чистих приміщеннях, у клініках, обсерваторіях, де вже не можна пилити. 2,5 джоулі. Слухай, ну він по своїм офіційним характеристикам вже наздоганяє DeWalt 30-річної давнини, так? Все вірно, це акумуляторний перфоратор. Вага найбільшого акумулятору 1,1 кг. Тобто, якщо цей перфоратор... Вісімка, 1,1. Вісімка важить 1,1. Цей 3,7, 4,8. 4,8. Йокарний бабай. До речі, цей перфоратор вже можна використовувати з роботизованою системою JetBot. Можна подивитися в Google. Що таке JetBot? І чому я про це не знаю? Ну, ми ще поговоримо, тому що це не цікаво, мабуть, для тебе. Але JetBot – це система, яка сама виконує роботи по бурінню отворів у стелі, у стінах, яка може по заданим параметрам і координатам сама працювати по собі. До речі, всі знають, для чого ця штучка? Йо-моє, раніше було по-іншому все це працювало. Не було такої кнопочки гарної. Вдосконалення. Молодці. Маленькі, але вдосконалені. Молодці. 15 років люди на заводі. Не дарма провели. У нас ще є перфоратор TE7C, але в нас його нема. Бо він поїхав на об'єкт. У нас він є. Але... Ну, у вас він є, а у нас його немає, і виходить так, що показати нам нічого, можемо показати на сайті, да? Да, можемо подивитися на сайті, залишимо посилання під відео.
От такі, як TE6, акумулятор не тільки без акумулятора, з таким от кабелем. Так, добре, TE7C пропускаємо, просто знаємо, що він є. Він просто настільки гарний, що його ніхто з рук не випускає. І от якщо у нас на складі зараз можна знайти, TE2, TE3 можна знайти. TE30 є на складі постійно, при тому, що сьогодні робочий день, але TE7 ніхто не віддає. Знаєте чого? Тому що він швидше бурить отвори для анкерів, ніж TE2 і TE3. А яка в нього енергія удару? У нього 2,6 джоуля енергія удару і може він працювати до 28-го діаметру, оптимальний діаметр від 6 до 16. Важить 3,5 кг. Ну, я тепер починаю розуміти, чого його хлопці не віддають. В категорії SDS+, перфораторів у нас залишився ще один, TE30. В нашому випадку це буде ATC AVR, також є AVR-система. Це трохи спрощена система, яка також знімає навантаження на оператора, але не має фіксації при клину бура. Дайте мені його полапати руками. Так, TE30. Вау! Так, в нашому випадку це TE30 ATC AVR, який має систему фіксації бура при заклинюванні, тобто у оператора не вирветься з рук. Слухай, от на що таке писати? Що саме? 28 діаметр бура максимальний. Це вірно. Ти бачив, як відриваються хвостовики на 28 бурах? Бачив. Знаєш, Але чого він вони... може. Ні, він може, але може один раз. Один раз може бур це зробити, Ну, а да. перфоратор може нескінченну кількість разів це робити. Так от, шановні глядачі, я бачив багато відірваних хвостовиків на 28 бурах і не тільки на 28, і відриваються вони по одній простій причині. Коли діаметр хвостовика 10 мм, а діаметр голови 28+, бо їй же треба зробити чистий отвір 28, просто відламується хвостовик. Не слухайте його, 28 діаметр можна використовувати, але його найчастіше використовують у неармованому свіжому бетоні, що дозволяє працювати 28 діаметром з хвостовиком з DS+. Неармованій керамогранітній цеглі. В якому бетоні 28 діаметр плюсовський? Ти що говориш? От люди зараз повірять і підуть купляти 28 бури і скажуть, для чого нам там TE50, TE60, TE70? Якщо 28 бур тягне TE30 плюсовський, цей бур в 3 рази дешевше коштує, бо всі виробники знають, що він одламається завтра і не доживе ще до вечора. Все правильно. Тому ми рекомендуємо працювати не більш ніж на глибину 100 мм. Пропонує нам людина бурить неармований бетон на глибину 100 мм. І що ми можемо туди вставити, крім анкера? Ви можете вклеїти туди арматуру, наприклад, якщо вам треба випуск під кріплення чогось. TE30 ATC, він же AVR. Ага, знову 3 режими, знову зйомний патрон на 4 кульках. Знову буріння, знову довбання і проворот до лота. 1010 Вт. 1010 Вт, оптимальний діаметр буріння від 10 до 20 мм, енергія удару 3,6 джоуля. А колись було 3,2. Колись давно-давно. Модернізуємось. Стаємо краще. 0,4 джоуля накинули років за 15. А навіщо більше до цього перфоратора? Згодом. Оці два перфа відрізняються тим, що один із них найменший на сьогодні, який офіційно виробляє Hilti, Все а вірно. другий найбільший У категорії SDS+. в категорії SDS+. Для кого цей інструмент взагалі? Ну я розумію, що це самий потужний, плюсовський, самий універсальний. Самий можна збивати уже ним все, що хочеш. Але- При умові, щоб не відламувався знов хвостовик з довота. І бурити можна все, що хочеш, плюсовськими бурами. Бо більш потужного в Hilti все одно не існує. Так, основні призначення це довбання цегли, буріння отворів до 20-го діаметру. Оптимально. Оптимально, так. Да. Сверління в дереві, металі, встановлення анкерних шурупів. А тут не написано, що можна в дереві бурити. Можна в дереві завдяки змінному патрону швидкозаживному. Угу. Основні переваги в тому, що він може працювати набагато довше без перерви завдяки зміненому редуктору, який має більше ребер.
Ребра охолодження? для охолодження. Йо-моє, Це я такого не бачив ще. Ця система забезпечує безперервну роботу набагато довше, ніж TE2. А от Ще цікаво, є- добре, ще в є. режимі долота, скільки воно може працювати від загального часу? Відсотків 30? 20%. 20%. Все одно не дають працювати зубилом. Рекомендація 20%. Рекомендують, ясно. Так, добре, а хто їх купує? Хто купує TE30? Ті люди, яким треба багато серійно бурити. Під анкера. Під анкера. Все вірно. Тобто, якщо це серійне буріння до 20-го діаметру, обирають TE30. Ну мені здається, що в принципі це достатньо крутий інструмент, навіть якщо він там ледь не один-єдиний в арсеналі Все вірно, він може працівника, бо майже... він може виконувати будь-яку задачу. Абсолютно. Бурить маленькі діаметри, бурить великі діаметри, плюсовські. Середні діаметри він бурить шикарно до 20. І може це довго робити і не нагріватися, бо ребра охолоджені. Досить велику силу удару має, тобто можна якісь проєми для вентиляції розширяти. Ну це в цеглі. Цеглі. В бетоні ти не будеш розширяти нічого. Все вірно, можеш лише напливи збити якісь невеличкі. Напливи, плитку, фарбу. Максимально потужний, максимально універсальний плюсовський інструмент. Все вірно. Амінь. Амінь. Друзі, вже навіть кава закінчується, тому, мабуть, після TE30 будемо закінчувати сьогоднішній огляд плюсовських перфораторів Hilti. А максовські ми, мабуть, знімемо в окремому відео і закінчимо тему перфораторів. Закінчимо з перфоратами SDS+. Усю інформацію ви можете додатково подивитися за посиланням під відео. Якщо якоїсь інформації вам не досить або не в повному обсязі, ви можете зайти за посиланням askhilti.ua і задати свої питання до нас. Друзі, якщо вам достатньо цієї інформації, ви повинні там поставити лайк, включити дзвіночок, підписатися на наш канал. А якщо вам потрібно виконати роботу цими перфораторами, ви можете звернутися до нас. Мається на увазі пробурити отвір. Так, я вже настроївся знімати інше відео про максовські перфоратори. От максовські перфоратори – це саме крута тема, яка є в Hilti. Серйозно. І ми ними працюємо практично щодня. Коли щось збиваємо, вибиваємо керни, подрібнюємо щось, коректуємо якісь отвори, віконні, дверні. Коли буримо отвори під анкера, під хіманкера, під механіку. Одним словом, максовські перфоратори. Чекайте відео, це дуже круто. А я пішов собі нову каву робити. Бо на окреме відео потрібна окрема чашка кави.